Та не лишається, обнімися. Знімку. Обнімися, бабна, ну дивись. Бо там без щоку. Пес ваш? Останній пес. Ой, сонечко. Треба було, аби він був сидів зверху. Та він не буде, він паде, що ви? А то ви зробили тепер? Нам його прислали по інтернету. По інтернету? А ми мусимо його обробити. Так. Кур'єр доставив? Доставив через нову пошту. Нова пошта приїхала з Лапландії. Добрий день. А то ви з третьої школи? Так. А, то ви це любите? Так. Він нас з Олексієм зараз знімить. Добре. Ви з Олексієм вас тервував, стати. А давай, Олексій. На, тримай таку лопату. Олексій теж робив? Так, це його робота. Так? Ну, а чи? Ну, ти даєш, молодець. Класно. Хай мені рукою. З Новим роком. З кінцем сезону. З кінцем сезону. Та дві діди. Я тебе не зробив, ясно. Так, ясно. Класно. А мене видно? Так, вас видно. Всіх снігом. Закриття сезону. Початок закриття. Початок. Ну, зараз. Сніговик. Дуже класний. Дуже класний. Олексій. Ану, завершення роботи. На YouTube це буде. Хелло. А чи у собаки цей? Добре, перчатки. Перчатки. Добре, що ми не кинули. Ано? Я всі кину. Ага. Олексій, видіти краще. То не сфоткай, то відео. Які, я, але класно. Гудзики з чого зробили? Із скорків. З скорків. Ну, Олексій, автор найбільшого сніговика в надвірні. Вау! Скільки ти його ліпив? Ми його зробили за години 15 хвилин. Ух ти! Ох, які ви молодці! А як його звати? Це ще треба буде подумати. Михайло, най буде Михайло. Я не знаю, чого. Най буде Михайло, ну то най буде Михайло. Ти куди йдеш? Але сьогодні Євгенія, то напевно буде Євген. Євген Михайло. Євген Михайло, так. Дуже гарно. Я ще тата зніму. Тата. Допомагав. Я бачила. Давайте я зніму.